І минулорічні фактичні втрати Китаю на оборону, витрати, перепрошую, Китаю на оборону зросли на 4,2%. Результат китайські військово-морські сили вже більше за американські. Американські, російські і китайські гроші йдуть також на утримання їхніх ядерних арсеналів. Німеччина робить ставку на нові винищувачі F-35 та розробку системи управління військовими. Польща активно фінансує поповнення наземних сил оборони, купуючи танки, гаубиці, пускові установки та бойові літаки. Японія, серед іншого, хоче запастися далекобійними ракетами, щоб мати змогу захищатися від Китаю та Північної Кореї.